і влада, і суспільство, ну, розуміючи, і освітні організації, такі товариства, як і ініціативна група. Нашим великим завданням, на мою думку, є виховувати майбутнє покоління в душі ідеалів Майдану. Бо хто з нас, ми віримо в Майдан. Ми віримо, що там, що то не були бандити, що то не були різуни, якісь там псевдобандерівці чи що, що це був нарід, який зі щирого серця запротестував. Сказав, досить нам того, треба бути собою, треба бути людьми. Нашим завданням є ці ідеали передавати, починаючи з колиски. Ну, але треба не чекати, аж куди ті, що в колисці нині доростуть. Треба працювати з, я би назвав це, з молодшими людьми. Молодшим поколінням, не зіпсованим радянською ментальністю, матеріалістичною ментальністю, але яке все ще має такий, скажімо, знаєте, той чистий молодечий ентузіазм, з ними треба працювати, їх треба виховувати. І дуже порядно виховувати, солідно виховувати. Бачите, бо ми сьогодні говоримо, ох, яка радість, стільки нових облич, десь там в Верховній Раді чи де. Те, що є обличчя, є нові, то не є жадна, мене то цілком не тішить. Я питаю себе, а де є, чи за тими обличчями стоять нові серця? Нам не треба, щоб замінити одних на других, групу людей на другу групу людей. Нам треба людей, які не були чесні, на людей, які є чесні, які є справжні патріоти, які, як скажу, мають серце на властивому місці. Того нам потрібно, але на це треба працювати. Воно само від себе не буде. Молодим людям треба показувати.